Що це ви знімаєте? А? Проект? Що, не можна знімати? Можна, тільки коли демонструвати. Ви взяли лопатки, попрацювали тут. Ми 7 місяців ми працювали, зверталися і все. Знаєте, тільки це ментарів. Ви можете тільки не мені ж розказувати. Олександр Семенович, так знімали за мету такі. Стільки закликів було. Ви бачите, вже не перший суботник, а вас щось не видно. Тільки знімають. Цікаво, я сам з лопатою 4 суботи подряд тут був, і що? Ну, спасибі тебе. Ну, так, а людей, звісно, зібрати з робочих зараз місць. Зараз всі працюють, я ось тільки в інституті. Значить, відбувається наступним чином. Я маю честь, представляю громаду мікрорайону Комсомольський, ініціативну групу, яка 7 місяців захищала цю ділянку в наметах, а на протязі 2 років відслідковуємо в правовому полі, працюємо по відновленню ділянки, поверненню в землі територіальної громади. Так і сталося. На славу нашим об'єднаним силам ми домоглися повернення. Але не чекаючи рішення Київради щодо статусу цієї ділянки, не вирішене питання землеутримувача, не виділені кошти на його утримання. Зараз відбувається те, що цей парк реконструйовують під проєкт, аби як дешевий, як вважають, нема коштів на наш. Ми, громада, сформували такий ескіз нашого проєкту, який приурочений на 600 років з дня народження Андрія Малишка. Хочемо, щоб цей фонтан співав українські пісні «Рушник», «Київський вальс». І хочемо дійсно, щоб це був європейський зразок об'єднаних зусиль громади, влади, забудовників, які там, може, покаються і все ж таки приведуть і кладуть якусь копійчину. Влада, адміністрація, я маю на увазі, адміністрація вважає за потрібним, треба економити кошти, ми підтримуємо таку точку зору. І вони впроваджують свій проєкт. Проєкт знаходиться, зараз тут знаходиться на планшеті, я б хотіла, щоб ви його обов'язково відкрили. Він просто... Сюди деревцями дає все, да? Ні, поставити 2 майданчика дитячих. Ми дивимося, що нема гарантії те, що цей проєкт може бути збережений і парк буде відновлений. І, вірніше, збережеться статус територіальної громади. Тому зараз ми хочемо офіційно заявити позицію Олександру Павловичу. Сподіваємось на те, що все ж таки він підтримає нас. І все, отаким чином. На цій же громадській раді було повідомлено, що вони згодні з нами конкурувати на конкурсній основі, тобто хто буде створювати цей парк. І рівно через годину завезли близько тонни землі і почали викопувати ямки під дерева. Картина іділія, всі сажають дерева, приїде Попов, треба сажати дерева. Камонечки збудували все як треба. Коли люди вже відвоювали, можна і рукомойнички поставити. Телеканал приїхав, чиновники, гаїшники, менти. Всі є, коли треба приписати собі перемогу людей. Доброго дня, у вас можна взяти інтерв'ю? Не можна? А чого? У женщин бери, убери у женщин. А чого? Они лучше говорят. Скажіть, ви мешканці цього мікрорайону? Ви мешканці цього мікрорайону? Ні. А як дізналися про захід? ТРК Київ. А, я зрозумів. Добре. Тобто ви працівники ТРК Київ? Так. А, добре, зрозумів. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ви мешканці цього району? Ні, ми не мешканці. А ви якось з райадміністрації? Так. Ви мешканці цього мікрорайону? А як дізналися про захід? Всім сказали, для компанії Київ. А, ви працівники ТРК Київ? У вас як вихідний сьогодні чи вихідний? Добре, дякую. Хто-то робочий, хто-то вихідний. Дякую. Хочемо, щоб все ж таки тут була пропозиція, саме проєкт громади, який ми зараз відстоюємо. Будемо шукати колективним шляхом кошти на це. Ми розуміємо, що грошей не вистачає, що це коштовна справа. Але ми хочемо дійсно жити по європейських стандартах. Давайте я архітектурі нашої людини, яка вони подивляться. Будь ласка, ми йдемо на співпрацю однозначно. Єдине, що нас не завжди чують. Я хочу, щоб ви про це знали. У нас створюється тут орган самоорганізації населення. Дуже хочемо, щоб були залучені всі і зацікавлені, і навіть не зацікавлені. Тому, будь ласка, ми дуже просимо. Головне, що ми зробили
вами так просто справа, що ми повернулися до Києва, а тут вже ми можемо розвивати. Дивіться, просто яка є проблема? Це є люди, які воювали за цей парк, коли його вирубували. Коли сюди заїжджала техніка, ось жінки з мікрорайону, вони от зупиняли цю техніку, коли рубали по ночам дерева. Ми теж сюди приїжджали, активісти. Там міліція не могла знайти тих, хто рубає, а люди знайшли. От, відповідно, зараз ці люди зробили свій проект. Вони ті, хто воювали за цей парк. Який має бути цей парк? Але їхній проект сказали, що буде розглянутий на якомусь тендері дизайнерський. Його не розглянули. Коли їм сказали, що ваш проект подивляться, через тиждень, через день почали вже засипати тут землю. Почали засипати землю, тобто ніхто не збирався роздати проект жителів. Тобто жителів, які воювали за цей парк, які зробили той, який він хоче бути, проект, його до уваги не взяли. І райадміністрація, чи хто прийняв рішення, тобто вони прийняли от собі той проект, який найбільш швидко здається, то вони його прийняли. І це якби проблема, що ті люди, які воювали, їх не допустили, а зараз ті чиновники їх не було, коли туди прийшли. Жали рейдери, коли рубали дерева. Вони зараз людям кажуть, відійдіть, ми працюємо, все буде добре. Я вам скажу так. Тема, яка і громадян, і владу, і політиків різного рівня об'єднує, це безумовно те, що зроблено, це ми відстояли для територіальної громади право власності на цю землю. Те, що у нас можуть бути якісь дискусії по благоустрою, ну це гарно, але це на мою думку, да, вирішувати повинні цю справу безумовно з врахуванням думки киян, в першу чергу фахівці. В даному випадку у нас є містобудівна рада, ми запропонуємо, може вони щось додадуть, може ще там, ну, може світла додавлять, може якісь свої концепції. Обговоримо, є цивілізований спосіб вирішення цього питання, тому ми не ставимо на цьому крапку. У нас немає ще затвердженого там проєкту благоустрою, да, тому це найближчим часом, я думаю, ми розглянемо.